зіткнулися з таким питанням, підприємці не хочуть переходити в новий павільйон. Але ми вважаємо, дирекція ринку вважає, що вимоги, які ставляться санітарною службою і всіх відповідальних служб, наш старий павільйон Кубасний не відповідає сучасним вимогам. Виникає питання, куди діти це обладнання при теперішньому питанні постановки. Пан Ломага вчора на зборах сказав, що передні місця виділяються для облспоживспілки. Нас ставлять в нерівні умови, тому що для них йдуть всі пільги. Мало того, що вони не сплачують, чи сплачують, можливо, по інших розрахунках, то нам навіть не дають право вибору до цього. Їх ставлять в перші кращі місця, скажімо так, а нам вже як прийдеться. Ми не в змозі виробити. У нас виходить, що ми на кілограмі маємо приблизно 30-50 копійочок. Я вчора так підраховувала, це мені приблизно треба 700 кілограм ковбаси продати. Це нереально. А підняти суму, підняти ціну, то це знову не йде на благо народу, так як це висказався наш директор. Велика плата дуже буде. Ми настільки не виробимо просто. Це подорожчає тоді ковбаса, і подорожчає все, і люди просто не будуть брати. Все придбано за свої гроші, все вже владновано, і не встраює тільки те, що у нас вітрина там дуже маленька. У мене, як бачите, товару дуже багато, вибір великий. Я на тій вітрині нічого не зможу виложити так, щоб людина могла підійти і подивитися. Дозвольте мені підкреслити, ви можете пишатися тим, що ваша республіка має гідного громадянина, який працює представником вашої країни в моїй республіці. До нас приїжджав з замок теж якийсь великий депутат, не знаю, як його звати. Тут теж все було оцеплено, міліція ходила, дивилися, що і як, чи є якісь там підозрілі люди. Зупиняли машини. Ходили, перевіряли міліціонери з собаками, чи немає ніяких небезпечних, нічого небезпечного немає. Адміністрація попрацювала з нами з нашими пропозиціями, відправивши їх, будь-то би вони враховані. І хотілося б, щоб все-таки, як би там не було, податковий кодекс направили ще на доопрацювання і гарненько продумали, як потрібно зробити. Хочеться, щоб так, як і зараз от у нас є співпраця з обласною державною адміністрацією, щоб виникла співпраця і наших депутатів, яких народ обрав до Верховної Ради, з народом, щоб вони дослухалися. Тому що як би там не було, прийшовши туди їх народ послав. І послав їх для того, щоб вони не прогулювали засідання Верховної Ради, а працювали в сесійні зали. І не бігали, по 20 кнопок нажимали. Один. Хочеться, щоб вони так само працювали, як і кожен громадянин на своєму робочому місці.